Тверді тіла нас оточують всюди. Але з чого вони складаються? Вони можуть складатися з атомів, молекул або іонів. Давайте подивимося на деякі приклади кристалічних твердих тіл. Кухонна сіль, яку ми використовуємо для приготування їжі, складається з маленьких частинок, які називаються іонами натрію та хлору. Ці іони утворюють кристали, що виглядають як маленькі кубики. Графіт, який знаходиться в наших олівцях, складається з атомів вуглецю, що утворюють шари. Ці шари легко ковзають один по одному, що дозволяє графіту залишати слід на папері. А ось звичайний цукор, який ми додаємо в чай, складається з молекул. Молекули цукру утворюють кристали, які ми бачимо у вигляді маленьких гранул. А тепер питання до вас, з чого складаються молекули? Молекули складаються з атомів, які об'єднуються разом. Тепер ви знаєте більше про те, з чого складаються тверді тіла. Дякую за увагу!